О, да Вики Казан. Оце супу скільки повіз, на весь Майдан. Подивися, скільки супу. Ні, українці то найбільша господарська нація. Видите, сколько супа сделали на Майдан? Я говорю, что украинцы это очень хозяйственная нация. Запасливые, как хоббиты. Скажи, украинцы не нагадывают хоббитов. Але я хочу сказати, що українці не тільки запаслива господарська нація, а дуже чистоплотна нація. Дивіться, ось стоїть, бачите, столик і одразу що стоїть? Мішочок, щоб тут не було сміття. З Полтави, підійдіть, будь ласка, до сцени, де є прапор Полтавщини. Ось він його гарно видно, ліворуч був гарно видно, ліні, ліворуч і два. Бачите, організовані бутерброди майже по всьому Майдану. О, є, є, є. Не виходить на зв'язок від вчорашнього дня. Нехай підійдуть до сцени. Ще раз, друзі. Гугар, Василь і Павло, підійдіть, будь ласка, до сцени. Працює зараз? Вас зараз і шукає. It's working. Чат просто не можу читати, але так працює. Беріть чайок. Достатньо, дякую. А ви чули чай? А Хорошо. А молоко ще трошки. Ні, потрібно. Скажи, на якій європейській вулиці, на якій площі безкоштовно наліють чаю, напоїть молоком? Сказати, я не знаю ніяк. Я не знаю, це лише на Майдані. Майдан унікальний. It's become kind of normal to just hear explosions, loud, loud explosions around you. And you don't really flinch like that anymore. Unless they're really loud, and then you know they're close. They're shooting fireworks. Okay, maybe we move that way. Okay.